На UA «Поділля» тема дня. Добрий вечір. Навчальні заклади на Хмельниччині зачинено на карантин через те, що в області перевищено епідемічний поріг. Скільки жителів Хмельниччини захворіло, як лікують хворих та що робити, аби уберегтися від недуги? Наскільки медики готові протидіяти коронавірусу? Все це ми будемо з'ясовувати з нашими експертами. Це Олег Балашов, виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий вечір. Та Вікторія Ленька, завідувачка дитячого відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Вітаю вас, пані Вікторія. Доброго вечора. Ми працюємо наживо. Тема дня транслюється на сторінці UA «Поділля» у мережі Facebook. Ви можете телефонувати у студію за телефоном, номер якого бачите на екрані. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. На сайті Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації у п'ятницю, 31 січня, оприлюднена інформація про стан захворюваності на грип і ГРВІ у Хмельницькій області. За словами головного епідеміолога департаменту Олександра Мирного, від початку епідемічного сезону станом на 26 січня у Хмельницькій області на грип та ГРВІ захворіло 107 110 осіб, з них 77 148 дітей. Епідемічний поріг в області вже перевищено на 3,2%. Пане Олеже, Департамент охорони здоров'я надає загальну статистику захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Скільки людей захворіло в області саме на грип станом на сьогодні? Мені зрозуміло ваше запитання. Департамент охорони здоров'я, надаючи загальні цифри, не відслідковує процес інтенсифікації сезонності, а також кількості захворілих. За нашими даними, якщо ми порівнюємо дані, ми щопонеділка підбиваємо підсумки стосовно кількості захворівших, а також відсоток з них дітей. Ну, до прикладу, за цей тиждень, де ви бачили цю інформацію на сайті Департаменту охорони здоров'я, захворіло близько 8 тисяч мешканців нашої області, Хмельницької області. Сьогодні ми підбили підсумки цього моніторингу відслідковування і можемо зазначити, що на сьогоднішній день захворіло 11 тисяч 842 людини. Тобто ви бачите, як протягом буквально 7 цих останніх днів різко збільшилась кількість захворівших на ГРВІ та грип. Це свідчить про те, що ми увійшли в таку активну фазу епідемічного сезону і процес набув такої високої інтенсивності, скажімо так. До прикладу, як ви привели цифри, епідемічний поріг був перевищений на 3,2%, то станом на сьогоднішній день епідемічний поріг перевищений на 44,1%. Тобто ми ввійшли в трійку областей, назвемо в кавичках лідерів, стосовно інтенсивності процесу захворювань на гострі респіраторні інфекції та грип. А з чим це пов'язано? І це багато чи мало оті проценти, які ви сказали? Ну, ви знаєте, статистика річ така, що можна її трактувати по-різному. Але, до прикладу, якщо у нас в області кількість населення 1 130 тисяч і захворіло 11 тисяч. Це майже 1% області, який перехворів за тиждень. В тому тижні також, я вам сказав, 8,5 тисяч і так далі. Загалом це невеликі цифри. Але досліджуючи, ми займаємося зараз, ми вийшли не в дозорний епіднагляд, а так називаємо рутинний епіднагляд. Але в цих кількостях нас занепокоює значна кількість захворілих дітей, тобто відсоток цих дітей. І якщо ми порівняємо, ми бачимо, що питома вага дітей серед усіх захворілих складає 67%. В тому числі, якщо ми подивимося по вікових групах, то найбільше хворіють діти від 5 до 14 років. І тому ми бачимо ці процеси, які загальні процеси введення обмежувальних заходів, пов'язаних з призупиненням навчального процесу. Починаючи з міста Кам'янець-Подільського, потім у нас підключилися декілька Шепетівський район, міста Шепетівка і інші райони. А от з понеділка повністю у нас вже всі обмежені навчання в навчальних закладах міста Хмельницького. Ми трошечки пізніше про це поговоримо. Пані Вікторія, а коли почався оцей ріст? Коли почали хворіти на грип, епідемічний цей сезон почався, чи як там його назвати? Ну, епідсезон почався в кінці грудня. І можна сказати, що ми теж відчули, наш заклад суттєво відчув, що йде збільшення захворюваності на грип серед дорослого і дитячого населення. Тому що в січні наш заклад працює, можна сказати так, з підвищеною активністю. У нас різко збільшилась кількість поступлення хворих, як з грипом, ну і насамперед це з грипом. Якщо, наприклад, порівняти минулий весь рік, то в нас за минулий рік поступило 255 осіб, було виставлено діагноз грип. А на сьогоднішній день у нас за місяць, фактично, 2020 року діагноз грип поставлено 296 особам. Тобто ми бачимо, що все-таки хворі з діагнозом грип активно поступають, як і діти, так і дорослі. Головна лікарка Хмельницької інфекційної лікарні назвала такі дані, що з клінічним діагнозом грип у лікувальному закладі перебуває, це 31 січня, 125 людей, 65 з яких діти. І в реанімації на той час перебувало 8 осіб, 5 з яких хворі на грип. І у всіх стан важкий. На сьогоднішній день цифри такі, що в нас в закладі перебуває 116 осіб з діагнозом грип, із них 49 дітей, 67 дорослих пацієнтів. Трошки різниця цифр. Є різниця в цифрах, тому що вони міняються щодня. Якщо йде поступлення кожного дня, це і діти, і дорослі, іде і виписка, звичайно, тих, хто одужав. І тому оця статистика, вона міняється щодня. Головна лікарка інфекційної лікарні Оксана Піддубна розповіла про те, як лікують хворих. У нас є резерв специфічної терапії, тому що якраз є препарат противірусної дії прямої, який знищує вірус грипу. Цими препаратами ми забезпечені, їх не так багато, але ми їх важким хворим надаємо цю терапію, кому дійсно потрібно в першу чергу. Серед хворих на грип є дорослі, є діти. Хто легше переносить цю хворобу? Не можна сказати, хто легше, хто важче. Є важкі хворі. А від чого залежить стан хворого? Ви знаєте, унікальність інфекційних хвороб полягає в тому, що один і той збудник, але в різних пацієнтів може викликати різні по важкості форми захворювання, як від легких, так і до фатальних наслідків, це що стосується грипу. Хто хворіє важче, дорослі чи діти, сказати важко. В принципі, діти хворіють по-різному також. Дорослі пацієнти – це вже, можна сказати, є люди, які мають якісь хронічні захворювання, хронічні обструктивні захворювання легень, хронічну патологію серця, метаболічні хвороби, ожиріння. І тому в таких пацієнтів хвороба може протікати значно важче. А діти, вони в силу своїх, скажімо так, фізіологічних особливостей теж можуть хворіти важко. З високої температури тіла до 40, яка погано збивається з жарознижуючим. Часто в них бувають на тлі високої температури судоми. Часто у дітей ми зараз спостерігаємо особливо в цю епідемію грипу розвиток пневмонії. І тому, хто хворіє важче, діти чи дорослі, сказати важко. Але я можу сказати, що в даному епідсезоні грип на прикладі тих пацієнтів, які госпіталізовані в наше відділення, протікає нелегко. Ми ж розуміємо, що не всі йдуть в лікарню. більша частина пацієнтів, в яких хвороба протікає в легкій чи в середній важкості, вони лікуються вдома, знаходяться під наглядом лікаря амбулаторно. До нас же потрапляють все-таки пацієнти з більш важкими проявами хвороби. Пане Олеже, а грип, на який хворіють люди цього року, він відрізняється чимось від грипу минулорічного, скажімо? І взагалі, які вони бувають, ті грипи? Зрозуміло ваше запитання. На сьогоднішній день наша вірусологічна лабораторія відслідковує наявність того чи іншого типу грипу. Ми зараз провели дослідження, майже 90 досліджень. Із цих 90 досліджень ми виявили 14 випадків циркуляції вірусу грипу типу А, H1. Аналогічний вид тип грипу був і в попередньому році. Тобто на сьогоднішній день наша вірусологічна лабораторія фіксує грип типу А. Грип типу Б ми не фіксували, і в тому році ми теж його не фіксували. Летальних випадків, на щастя, від грипу в цьому епідсезоні у нас в Хмельницькій області немає. Хоча поряд у нас Житомирська область, там 6 випадків летальних, поряд у нас Тернопільська область, там 3 випадки летальних. Я ще раз говорю, на щастя, у нас летальних випадків немає. Пані Вікторія, щодо того, як потрапляють до вас пацієнти, чи багато таких, які, ну, скажімо так, у занедбаному стані, тобто вони запізно звернулися? Пацієнти в нас поступають по направленню лікаря швидкої допомоги, сімейних лікарів, також є самозвернення. Різні є пацієнти, є такі, які поступають першу, другу добу захворювання, є, які поступають на 5-й, 7-й, навіть на 7-й день від початку хвороби. І на то є різні причини. Комусь треба швидше звернутися за амбулаторною допомогою, в когось чомусь так склалося, що він пізніше поступає. Але я кажу, що до нас поступають люди, яким потрібна інтенсивна, медична, стаціонарна допомога, який би це день хвороби не був. А якими бувають ускладнення у тих, хто захворів на грип, і коли вони настають? Які причини? Самим частішим ускладненням, яке ми сьогодні бачимо, це є розвиток пневмонії. І пневмонія при грипі може розвиватися, от в тому і небезпека грипу, що пневмонія може розвиватися в будь-який день захворювання. І тому дуже важливо те, щоб пацієнт, який захворів на грип, мав контакт з сімейним лікарем, тобто був під наглядом, міг проконсультуватися з лікарем для того, щоб не втратити, скажімо, момент, щоб хвороба протікала благоприємно. От є грип, є гостра респіраторна вірусна інфекція. Чим вони відрізняються? Ну, грип – це теж гостра респіраторна вірусна інфекція, але він, скажімо так, більш агресивний. Коли ми говоримо про гострі респіраторні інфекції, це, як правило, хворіють діти молодшого віку, в дитячих садочках, школярі молодших класів. А коли от настає епідемія грипу, це хворіють, як правило, різні вікові категорії. Це і дорослі, і діти, і підлітки. Тобто тут вже такої немає вікової категорії, яка би тільки одні хворіли, а другі не хворіли. Тобто це загальна, все загальна захворюваність іде. Де у Хмельницькій області і які навчальні заклади призупинили учбовий процес через те, що хворіють діти, розповіла Тетяна Дупляк, заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Першими, хто розпочав, це був Кам'янець-Подільський місто, і вони продовжують поки що перебувати в такому стані. Кам'янець-Подільський район, також всі заклади освіти на сьогодні не працюють. Також заклади загальної середньої освіти у таких об'єднаних територіальних громадах, як Китайгородська, Гуменецька, Дунаєвицька. В решті 13 адміністративно-територіальних одиницях заклади закриті від одного закладу, де призупинено освітній процес, до 3-4, подекуди 5 закладів. І сьогодні в той же час ще по Полонській об'єднаній територіальній громаді, Понінківська об'єднана територіальна громада також призупинили освітній процес. З 3 лютого в усіх школах Хмельницького теж призупинено навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади міста. 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це повідомив директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Скажіть, а те, що оголосили карантин, призупинили навчальний процес, це якось може вплинути на рівень захворюваності і розповсюдження цієї інфекції? Обов'язково. Це є одним із елементів призупинення навчально-виховного процесу, це є одним із елементів обмежувальних заходів. Є і інші елементи – це зменшення контакту з хворими, застосування дезінфікуючих засобів, застосування індивідуальних засобів захисту, такі як марлеві пов'язки, наприклад, на тих чи інших підприємствах. Але найбільш дієвим на сьогоднішній день для зменшення інтенсивності епідемічного процесу є призупинення навчально-виховного процесу і розірвання так називаємо механізму передачі цих гострих респіраторних інфекцій. Від джерела інфекції, від захворівшого до восприємчого організму, це до дитини або людини. Пані Вікторія, а що, крім обмеження контакту, може запобігти захворюванню на грип? Як? Треба було робити профілактичне щеплення. Ви знаєте, що на сьогоднішній день є така статистика, що в Україні провакцинували менше 1% населення. Це дуже маленькі цифри. І самий такий дієвий метод профілактики любого інфекційної хвороби – це є вакцинопрофілактика. Якщо брати, скажімо так, країни, які розташовані в північній півкулі, то вакцинацію бажано проводити, це жовтень-листопад місяць, тому що за 3-4 тижні формується специфічний імунітет, вакцини зараз сучасні, вони 4-валентні, тобто туди входить поверхневі антигени 2 вірусів грипу А і 2 вірусів грипу Б, і за 4 тижні формується специфічний імунітет до цих 4 вірусів, які прогностично мають циркулювати в епідсезоні 2019-2020. В цей час, скажімо так, вже опущено, хто вакцинувався, той, мабуть, почуває себе трошечки впевненіше, ніж інші. А серед інших методів профілактики – це карантин, як сказав Олег Васильович. Тобто це вчасна ізоляція хворих. Тому бажано, коли ти хворий, грип може протікати теж в різній формі, може бути і легкий перебіг хвороби. Але людина залишається джерелом інфекції для інших. І тому бажано, коли почувається людина хворою, залишатися вдома. Так само і дітей залишати вдома, не відправляти їх в дитячі садочки, не відправляти їх в школи. Якщо це дитина, скажімо, такого дошкільного віку, якщо у мами є можливість і мама чує засобів масової інформації, що якраз шириться епідемія грипу, можливо, в цей час можна дитину і не давати в дитячий садочок. І здоровий спосіб життя. Щеплення вже воно не так актуальне. Мабуть, воно вже не так актуальне. Знаєте, можна щепитися і коли йде епідемія грипу, але тут вже трошечки треба уникати деякий час великий якогось контакту з іншими особами. Це фактично, коли йде епідемія грипу, зробити дуже важко, тому щепитись треба вчасно. Дбати про своє здоров'я треба завчасно. Завжди і бути, як кажуть, зустрічати будь-яку хворобу підготовленим. Дозволите ще декілька слів стосовно вакцинації. У нас є статистика, скільки у нас вакциновано груп з медичного та епідемічного ризику. На сьогоднішній день це 3914 осіб. По приватним особам у нас статистики немає. Навіть не відсоток. Тут навіть, ви бачите, навіть немає відсотка в області. До прикладу, Сполучені Штати Америки, там в середньому вакцинуються від грипу від 40% до 50% в кожен епідемічний сезон. І ми бачимо, що там майже немає таких періодів різкого збільшення кількості хворих і введення тих чи інших обмежувальних заходів. У нас, на жаль, культура вакцинації на досить низькому рівні, і люди вважають, що авось мене принесе. Що це зайве. Поговоримо про ще одне вірусне захворювання – коронавірус. Що це таке? Так, коротко. Що це таке, чим його їдять? На сьогоднішній день відомо близько 40 видів коронавірусів. Самі такі, які у всіх на слуху, це SARS, епідемія була у 2002-2003 році, захворіло близько 8 тисяч осіб, із них був летальний відсоток 9%. Інший коронавірус, який також був на слуху, це МЕРС, близькосхідна гарячка, так називаємо респіраторний синдром. У 2012 році виник на Близькому Сході, в Саудівській Аравії, Арабських Еміратах, і там відсоток летальності був 35%. Стосовно китайського коронавірусу, або як ВООЗ дала йому назву 2019 НКОВ, перший офіційний випадок був зареєстрований і повідомлений в Китаї 31 грудня 2019 року. 13 січня вже Китай поділився інформацією своєю про геном з іншими країнами, і інші країни вже мають можливість напрацьовувати ті чи інші заходи стосовно виготовлення тест-систем або стосовно виготовлення вакцини. Хоча інформація про атипову пневмонію, як тоді називали китайські лікарі, вони в інтернеті ще викидували, є випадки, такий лікар-офтальмолог викидав, що у нас зараз говорить атипова пневмонія, ніхто не міг розібратися протягом грудня, від чого хворіють люди і таке інше. Лише 31 грудня Китай офіційно визнав початок захворювання на коронавірус. Ми поцікавилися у головної лікарки Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Піддубної, наскільки медики готові протидіяти вірусу. Головне – це виявити цього хворого, це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом, не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо, так звані мейцеровські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В кожній районній лікарні є інфекційне відділення, в кожному районі по-різному, в них також є бокси мейцеровські, не так багато, як у нас, але можливість ізолювати поодинокі випадки в них є. Ми маємо право ставити діагноз, саме підозру на цю коронавірусну інфекцію, викликану новим вірусом, тільки в тому випадку, якщо у людини має бути два фактори. Це перший важкий респіраторний синдром, а другий – це чоловік чи жінка мають приїхати саме з цього міста. Якщо не з цього міста, а просто є важкий респіраторний синдром, ми діагноз не маємо права ставити, але ми все рівно обстежуємо хворих і на коронавірус. Абсолютно всі аналізи ми будемо направляти в наш обласний центр лабораторний, і вони вже мають можливість діагностувати коронавірус. Починається з високої лихоманки, кашель, нежить, то дуже клініка схожа на грип. Передається повітряно-крапляним шляхом і при тісному контакті. І на сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у, поступлення таких хворих. І в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. Може бути дві ситуації, коли ми знаємо, що такого хворого виявили і його везе до нас швидка. Це один варіант наших дій, такого хворого зразу треба буде ізолювати в боксі. Другий варіант – це коли на приймальному покої лікар черговий ставить цей діагноз. На жаль, детальніше про це поговорити не можемо, бо час наш закінчується, тому я вам дякую за участь у програмі. І нашим глядачам і радіослухачам я бажаю берегти своє здоров'я, не хворіти і зустрінемося у темі дня. Дякую.